Встановили новорічний атрибут на центральній площі раніше, ніж зазвичай, ще 9 грудня. А вже цього тижня з понеділка почали його прикрашати. Висота головної ялинки хуста складає 14 метрів, а виросла вона на хустських околицях. У нас Хустського району 14 метрів завишки. Дійсно була привезена цього року чуть-чуть раніше, оскільки потрібно ще її ці ігрушки розмістити, ці новорічні прикраси. Тому було прийнято рішення чуть-чуть скоріше, щоб ми встигли до неділі 18 години відкриття цієї ялинки. Василь Сабадош каже, цього року оздоблюватимуть міську ялинку лише світлодіодними сніжинками, як і торік. Додаткових іграшок чи прикрас на ній не буде. Таку новину одні хустяни сприйняли схвально, у інших були ідеї. Красиво. Видко, яка вона жива, пишна, багато гілок і вночі красиво світиться. А більше прикрас не треба, на вашу думку? Я думаю. Ліхтарів достатньо. Мені здається, що ліхтарів достатньо, вона естетична і гарна, але зато не повторна. Якісь подаруночки покласти більш, не знаю. Зелена лісова красуня і справді родзинка новорічних урочистостей. Однак наразі у людей різняться думки щодо того, краще живе дерево чи штучне. Більш жива запах лісовий. Я більш за штучну. Лічно я. Це моє мнення, бо шкода лісу просто. Кожен рік. І не лише ми. Живу. Чому? Запах, перше, по-друге, екологічно. Дуже гарна ялинка в нашому місті, але, звичайно, Новий рік один раз в рік. Можливо, і треба, щоб була натуральна ялинка, бо ми живемо в такому екологічно чистому районі, де в нас є багато, велике лісничество і таки багато ялинок. Я думаю, звичайно, шкода, звичайно, з одної боки, але свято є свято. Святковою ілюмінацією прикрасять і окремі вулички та куточки міста. До речі, у центрі також встановили і дерев'яні будиночки, тож підготовка до відкриття різдвяного ярмарку триває. Запалення ж вогнів на ялинці відбудеться у надвечір вже цієї неділі, 18 грудня.